Україна ввійшла в топ-рейтинг серед держав світу. Думаєте, це чудова новина? Якби вона стосувалася економіки чи спорту, так би воно й було. От тільки тут мова про захворюваність на ковід і смертність від його наслідків. Кількість виявлених заражень у будні вже перевалила за 12 тисяч на добу. Де ж рятівні вакцини? Не впадіть, але мільйони доз скоро можуть опинитися у смітнику. Що ж сталося з дорогоцінними препаратами, які ще кілька місяців тому неможливо було купити по всьому світу? Коли в Україні тільки з'явилися перші дози вакцини, люди ледь не билися за право отримати укол заповітного препарату. Та от дивина тепер, коли держава опинилася у лідерах за рівнем смертності і випадками захворювання на коронавірус, а вакцини, хоч відбавляй, під кабінетами майже завжди порожньо. Лише в одному кабінеті за день можуть провести 250 щеплень. Але попит, скаржаться лікарі, удвічі менший. В середньому від 80 до 120 чоловік за день, можна було би більше. Враховуючи те, що захворюваність виростає, і враховуючи те, що люди хочуть їхати за кордон. Паніка. В людей усіх паніка. Всі люди бояться наявності побічних реакцій, наявності ускладнень з боку хронічних захворювань. У цьому центрі імунізують різними вакцинами. Найбільше людей вишиковується у чергу за Пфайзером. Друге місце між собою поділяють Коронавак та Модерна. Коронавакс, я знала, що це вакцина більш-менш, вона легко переноситься, мене батьки перенесли, але мені хотілося більш таку, щоб була, наче більше антитіл виявлено. Так я думала, або Модерна, або Файзер. А от AstraZeneca припадає на складах пилом. У мільйонів доз цього препарату вже спливає термін придатності. Там частина партії вже термін придатності збіг, частина вакцини термін придатності збігає 30 жовтня і наступна партія 30 листопада. Це провальна робота Міністерства охорони здоров'я. Запізно почала займатися питаннями вакцинопрофілактики, процесу перемовин щодо її закупівлі. Ну от як ви та поставок, і як ви знаєте, ці перемовини і поставки вони доволі непрозорі, що спричинило там ряд таких антивакцинальних настроїв серед населення. Хоча за логікою лікарі мали б використовувати ту вакцину, термін придатності якої спливає швидше. Але ця схема не працює. Приміром, 2 мільйони доз американської Модерни могли б полежати до грудня, а їх уже повністю використали. Для того, щоб не сталося таке, що мільйони доз вакцини не будуть реалізовані і будуть потребувати утилізації, як ви знаєте, утилізація вакцин коштує дорожче, ніж виробництво їх. Утилізувати дорого, викидати шкода. Невже українців колотимуть протермінованими препаратами? У Харкові вже був скандал, коли на пункт вакцинації привезли зіпсований Pfizer. Залишки вакцин, термін придатності яких збігає, підпадають під утилізацію. Вакцина AstraZeneca надійшла до України в якості гуманітарної допомоги. Це не є вакцина, яка закуплена за кошти державного бюджету. Процедури бюрократичні будуть спрощені. І система фармаконагляду слідкує саме за тим, аби жодна доза з вичерпаним терміном придатності не потрапила в лікувальну мережу, не потрапила до українців. Та все ж пацієнтам радять не втрачати пильності і просто перед щепленням ретельно перевіряти інформацію на флаконах та сам препарат. Якщо рідина мутна, непрозора або у ній є осад, вакцина зіпсована і небезпечна. У найближчі місяці експерти МОЗу прогнозують стрімке збільшення кількості хворих на коронавірус. І щеплення – це єдиний вихід перемогти пандемію. Тільки от темпи імунізації порівняно зі світом. В Україні – черепашині. Вакцинованих двома дозами менше 6 мільйонів. А це лише 13% населення.